Врачи агульної практики зможуть приймати пацієнтів на 5 хвилин довжей. Таке рішення утримується у постанові Міністерства охорони здоров'я. З 1 студеня спеціалісти, які обслуговують дорослих і дітей, первичний прийом будуть проводити 20 хвилин, а профілактичні у виділені дні або години – 15. Врачам агульної практики, які приймають дорослих, на первичний прийом виділять 18 хвилин. Змінення норм часу для врачів агульної практики обумовлено по расширением их кола обовязков, а так само больше широким узровнем ведов, умений и навыков у правнанне с участковым терапевтом. Такие специалисты оказывают допомогу у галине терапии, неврологии, офтальмологии, гинекологии, хирургии и гэтак далей.